А Зробимо, зробимо перевірити. запис. Так. Все тоді, Ліда, починай, зупиняйся і починай. Доброго вечора, шановні учасниці. Дуже рада вас бачити в нашому жіночому клубі, тому що для мене сьогодні зустріч – це подолати всі перешкоди, які тільки можливо. Наша спікер Світлана боролася із вимкненням світла. Я ось борюсь із трамвайчиками, тому що вони зупинились нагло посеред міста і не довезли мене додому. Але я так думаю, що це все-таки прообраз наших жінок, які під час війни, незважаючи на обставини, продовжують робити свою справу. І наші феї Іра і Люда мене дуже в цьому підтримують, щоб ми все розпочали вчасно. За те, що ми можемо з вами зустрічатись. І працювати що не було чути дзвінка. Так, я сама собі мікрофон. Тобто, завдяки закордонним донорам, ми маємо змогу зустрічатись зовсім безкоштовно у нашому колі спілкування, і це той жіночий клуб, який ми починали ще в Білозерці. І мені здається дуже цінним продовжити його роботу у військовий час, щоб повернутися потім і зустрітись уже всім разом в Білозерці за спільним столом, за чашечкою кави чи чаю. І сьогодні нам на ці питання допоможе відповісти Світлана, наш залучений експерт. Вона неймовірна енергетики жінка, яка знає про харчування, про здорове харчування, про вміння поєднати продукти. І вона є експертом зі здорового способу життя. А також, я думаю, вона допоможе вам всім знайти відповіді на ті питання, тому що тема здорового харчування дуже часто звучала в наших заявках від учасниць. Тому спробуйте використати по максимуму нашу зустріч. Світланочка, передаю учасниць ваші руки. Ну, добре. Будемо сьогодні тоді все по суті, так, саме основне. Будемо сподіватися, що нас зв'язок не підведе. Всіх рада вітати на сьогоднішній зустрічі. Ще раз дякую організаторам, що запросили мене в якості і спікера, спеціаліста з даного питання. І, звичайно, хотілося. Перед тим, як ми приступимо вже до самої презентації, так, хотілося б дізнатися трішечки від вас, так, які саме у вас, можливо, вже є питання, що би хотілося дізнатися, щоб я якраз по ходу, скажімо так, зразу звертала вашу увагу, так, на ці моменти, і ми відразу розбирали ті запитання, що у вас на сьогоднішній момент, наприклад, виникають. Хто готовий? А можна я на правах організатора? Так, можна, звісно, можна. Взагалі, мене ось цікавить поєднання продуктів, які з чим поєднувати, наприклад, вранці чи ввечері. Чи є такі продукти, які не рекомендовано їсти ввечері? І стосовно своєї традиції, чашечка кави зранку, наскільки це корисно до прийому їжі? Так, добре. Можливо, у наших Так, учасниць є це ще питання? так, да, можливо. Можливо, ще будуть якісь запитання, щоб ми відразу, да, звернули на це увагу. Я Люда, ніколи не сиділа на дієтах, але за час війни набрала, напевно, вже більше, ніж 5 кілограм, що для мене є прям не нормою, дуже це відчуваю. І вже задумуюсь, можливо, треба таке щось подумати про дієту, і, можливо, якісь там прості поради є такі, щоб не кардинально змінювати свій, можливо, не раціон, а більше підход до харчування, бо ми живемо з 4 дітьми, і тут складно якось окремо собі ще щось приготувати, тому що для кожного треба окремо і так готувати. От, можливо, є якісь поради, знаєте, такі от реально лайфхаки, що от від кави ранком відмовтись,
від того відмовтеся, і тоді подивитися на результати, що організм ваш скаже. Можливо, будемо краще себе почувати. Я зрозуміла вас. Дякую за запитання. Добре. От, і я виникло тут запитання. Так, зараз починається зима, холодає на дворі, і я не знаю, як кому, чесно кажучи, але мені хочеться більше їсти. Якщо було колись було тепліше, якось ну так більш-менш, то зараз останні 3 дні, чесно кажучи, хочеться рот свій зашити, бо ним хочеться постійно щось жувати. То що можна таке жувати, аби не набирати вагу? Так, окрім жуйки, звичайно. Так. Ще запитання якісь, якраз будемо да, це все розбирати з вами стосовно того, що таке поживати, окрім жуйки. У мене так, ще так. Питання. Світлана. Добре. Світланка, дівчата, у мене таке запитання, що треба жувати, щоб схуднути? Ось я приготувала чайну горішків трохи, думаю, ще більше взяти, щоб схуднути, чи менше все-таки насипати? Більше корисно треба їсти і худнути. У мене тільки така дієта влаштовує. Є такий варіант? Їсти і худнути, чудово. Ще бажано, щоб смачно їсти і худнути, так? Ну, насправді, да, насправді для того, щоб схуднути, да, треба їсти і нормально їсти. Їсти хороші порції. Дякую. Ми якраз да, розберемо, що покласти в свою тарілку, щоб було, в принципі, ситно і відчуття голоду не мучило, да, і не спокушало там, кожну годину чи півгодини щось там подумати, щоб його ще такого з'їсти. І ще будуть запитання, дівчата? Можна я? Мені так, ще да, цікаво. Да, так, так. Як відносяться експерти із здорового харчування до безглютенової дієти? Наскільки це доцільно? Якщо були, так, у мене така була в досвіді за рекомендацією лікаря, але наскільки вона корисна і чи можна її продовжувати? Стосовно глютену також дуже багато питань є. Да, добре, дякую. Так, ну що, ще будуть запитання, дівчата, чи будемо починати? І ще питання виникло. Так, да. Так, щоб таке їсти, аби покращити колір шкіри, або не їсти, і висипання, наприклад. Так, да, зрозуміла, добре. Гарне запитання, так. Ну що, в принципі, давайте, може, ми вже почнемо, так? І вже, я думаю, якщо у вас там будуть питання вже в ході, так, ми обов'язково залишимо час для того, щоб я вже надала відповіді ще на ваші запитання, так, які будуть виникати. І так, да, стосовно харчування, ну, зразу хочу сказати, що спочатку, звичайно, війни дуже багато людей, майже всі люди пережили певний стрес. І певним чином цей стрес відобразився на стані здоров'я, так, і те, що помітили жінки, одні на фоні стресу набрали зайві кілограми, а інші на фоні стресу, навпаки, дуже схудли, так, і в принципі, що і в тої, і в іншій половини є певні проблеми зі здоров'ям, тому що це, звичайно, відображається і на стані шкіри, і на стані волосся, да, дуже багато у дівчат проблем є з тим, що починало сипатися волосся. Все це не що інше, як реакція організму на стрес, і відповідно, те, що ми пережили і переживаємо на сьогоднішній день, те, що було в наявності з продуктів харчування, знаю, да, що дуже ну, було багато якихось обмежень, скажімо, в тих нормальних здорових продуктах, які взагалі для нас були звичними, так? І те, що хочу відразу сказати, що яке буде харчування, наприклад, саме оптимальне, нормальне, якщо людина знаходиться в таких умовах, коли не все достатньо і коли не завжди да, можна там собі зробити якийсь вибір продуктів, буде абсолютно все, що
є в наявності. Тобто основна функція організму – це вижити і залишитися, і забезпечити свій організм енергією. І це буде саме основне. Якщо ми вже переходимо в більш такий стабільний період, коли є вже певний набір продуктів, да, вже люди можуть собі дозволити купити ті чи інші набори продуктів, да, і тут саме головне, як його поєднувати, тому що все ж таки потрібно повертатися до якогось свого харчування, або ж навпаки переглянути і змінити, якщо виникли вже проблеми із вагою, проблеми зі здоров'ям, і от за допомогою продуктів харчування можна ці стани поліпшити. От, не буду, скажімо, щось вигадувати нове, те, що на сьогоднішній день всі рекомендують і на що звертають увагу, це, звичайно, на тарілку здорового харчування. Я думаю, що ви вже, в принципі, її бачили, так? І це те, що вам, скажімо, на вашому початку, да, на, от, саме в даний момент, допоможе трішки зорієнтуватися, а як вашу тарілку сформувати і як для себе зорієнтуватися. Як харчуватися, коли харчуватися? Не саме оптимальний, скажімо, спосіб харчування або режим харчування – це основні три прийоми їжі. І це сніданок, обід і вечеря. Головне не пропускати з них, да? Жодного з них. Тоді у вас не буде відчуття великого голоду ввечері, і тоді не захочеться з'їсти все, що там ви знайдете в холодильнику. Для нормальних, да, людей це три основних прийоми їжі. І вже в залежності від того, наскільки вам це комфортно чи ні, ви додаєте собі або один, або там два додаткових прийоми. Що в додаткові прийоми ми також будемо розбирати. Якщо там можна, в першій презентації, перша там сторінка, сама тарілка, да, і ми зараз трішечки з нею розберемося, саме найпростіший спосіб, як собі ту тарілку сформувати, щоб вона візуально ви знали, як вона виглядає. Сама тарілка, якщо ми беремо звичайну тарілку, має бути діаметром там від 22 сантиметрів, не менше, не піалочка, да? Має бути нормальна здорова тарілка, куди ви можете все гарно покласти. І, ну, перш за все, візуально це вже буде давати відчуття насиченості, да? Якщо ви собі покладете велику тарілку і гарно розкладете все на ній, буде здаватися, що порція така достатньо велика, так, і може гарно виглядати. Половина цієї тарілки, да, як ми завжди знаємо, половина цієї тарілки займають овочі. Овочі і також ви сюди можете додавати фрукти або ягоди. Це в кожному прийомі їжі, якщо ми беремо і сніданок, і обід, і вечерю. Оця тарілка може бути така, знаєте, як за стандарт прийому, тоді буде простіше орієнтуватись в подальшому. Завжди запам'ятайте, половина вашої тарілки – це овочі, тобто клітковина і частково вуглеводи. Які овочі, також проговоримо це. Але візуально половина тарілочки – ваші овочі. Четверта частина у вас займають вуглеводи, або ж це цільнозернові крупи, це може сюди входити каші, хліб, наприклад, там лаваш, частина бобових продуктів, так? І четверта частина буде займати білкового продукту, це може бути м'ясо, риба, яйця можуть бути. Той самий кисломолочний сир, так, творог, морепродукти. Це те, що оце має бути, в, скажімо, в кожному вашому основному прийомі. На що слід звертати увагу? Це на цільні продукти, ті, які піддавалися меншій переробці. Тобто менше акцент ми робимо на, знаєте, напівфабрикати або там сосиски, там якісь копчені ковбаси, консервовані продукти, тому що консерви, де завжди може бути багато олії і не завжди зрозуміло, якої ця олія якості, так, вони можуть бути на випадок, знаєте, екстрених, коли взагалі там немає доступу до продуктів, а ось тільки це обмежене, тоді так. Якщо більш-менш у вас є можливість купити ці продукти, да, ви наповнюєте свої тарілки саме таким чином. Це те, що, щоб не забігати кудись там далеко і, знаєте, вас не плутати, якщо не знаєте, з чого почати, от саме просте беріть по принципу цієї здорової тарілки.
Що може сюди входити обов'язково і для чого саме ці продукти? Зараз поясню, і тоді буде зрозуміліше, чому ми його харчуємось так, а не інакше. Чому, наприклад, не зовсім добре розпочинати сніданки із сухих сніданків, да, там, залиті молоком або кефіром? Да? Ну, буває таке, що там взяли або вівсяні пластівці, да, як часто роблять, бо їх дуже швидко приготувати, не потрібно багато часу, ну і там додавали ще туди, наприклад, сухофруктів, там ще горішків, ну і вважається, що більш-менш це має бути здоровий, да, прийом їжі. Не зовсім здоровий і такі сніданки, наприклад, сухі, да, і те, що заливається молоком, вони насамперед вони достатньо високовуглеводні, тобто вони дуже швидко засвоюються організмом, дають дуже швидко енергію, але через годину-півтори ви вже голодні. І це не є нормально. Тобто людина, якщо ви наїдаєтеся однією порцією, вам має вистачати її 3-4 години без відсутності голоду. Тобто людина спокійно, абсолютно комфортно себе почуває і не має такого бажання піти випити там каву чи чай і чимось смачненьким. От. Що стосується того, що обов'язково має бути, це мають бути білки, білкові продукти, а тобто м'ясо, риба, сир, да, або там творог, що ще, курятина. Чому саме білок? Саме найбільше те, що білок, він доволі таки дає насичення організму, він, скажімо, перетравлюється нашим організмом 2 години, десь так, і якщо в кожному прийомі у вас буде порція білка, так, ви будете більше отримувати насичення, плюс білок, він достатньо важливий для нашого організму, тому що, перш за все, це, запам'ятайте завжди, це такий будівельний матеріал. Чому? Тому що білок, він не накопичується в організмі. Це не так, як вуглеводи, які можуть десь там осісти, або жирки, де можуть відкластися. Да? Білки, вони відразу йдуть в розход. Тобто ви там з'їли, наприклад, м'ясо там, чи яйця, після розщеплення ці білки розщеплюються на амінокислоти, які відразу йдуть на виконання своїх функцій. Це і будівельна функція, це і вироблення імунітету, імунних клітин. Да? Ті люди, які не доїдають білкових продуктів, теж можуть страдати на різноманітні захворювання, тому що дуже слабкий імунітет. Імунітет, да? Ми знаємо, що він будується саме із білкових структур, амінокислот. От, і все те саме стосується, якщо ви хочете, наприклад, схуднути, ви маєте звертати увагу саме на білкові продукти, тому що це ваші і пружні шкіри, це і загальний стан шкіри, це і загальний стан волосся. Тому що, щоб ми там не втирали в наше волосся, а кератин, колаген – це все білкова структура. І, на жаль, втерти або намастити на обличчя цього недостатньо, воно нікуди, ну, зовні, воно може трішечки покращити сам стан шкіри, але не, якщо зсередини його не вистачає, то, відповідно, ваша зовнішність буде страждати. Тобто білок – це завжди в кожному прийомі їжі. Він може бути як рослинного походження, так і тваринного. Тваринно ми сказали, що це риба, яйця, м'ясо, от, морепродукти. Рослинне походження, я думаю, що всі знають, що в нас бобові, так, сучевиця, нут, квасоля. Це те, що має в своєму складі як білки, так і вуглеводи. І їх теж можна поєднувати, додавати в ваш раціон. Ну, наприклад, якщо ви не досить добре переносите бобові, так, буває там здуття, чи ви самі по собі знаєте, достатньо починати потрошечку, і достатньо починати, наприклад, із червоної сочевиці, вона досить швидко готується, і додавати в свою тарілочку там 1-2 ложки. Це те, що буде саме комфортно для вас, ну і буде як доповнення. Наступний основний компонент – це, звичайно, жири. Ми не можемо себе обмежувати жирами, але ми можемо обирати для себе найкращі жири, які будуть для нашого організму хороші, і вони мають бути, звичайно, жири рослинного походження або ненасичені. Це насіння, це олії, це авокадо. Насичені жири – це мають тваринне походження, тобто це вершкове масло, це жири, які входять в склад жовтків яйця, да, це жирний сорт, наприклад, риби, якщо ви їсте, там оселедець, так, слабосолений. От.
Це може бути сало, так, хто його їсть, так, потрошку можна додавати собі. Але це те саме буде відноситися сметана, також будуть насичені жири, твердий сир, насичені жири і кисломолочний сир 5-9%. Це теж він має в складі жири, тому ці продукти в своєму раціоні, так, потрібно їх контролювати і дивитися, скільки ви їх вживаєте. Звичайно, по максимуму, якщо є така можливість, прибрати із свого раціону, це рафіновані олії, тому що вони мають переробку, і рафіновані олії зачасту використовують в процесах, да, приготування їжі, коли ви щось смажите. І відразу, коли при високих температурах ви смажите, сама структура продукту змінюється, і вони стають для нашого організму, скажімо так, некорисними, так? Особливо ті, хто люблять засмажену скоринку. Одне діло, коли це, знаєте, там раз в місяць, раз в півроку ви таке там собі дозволяєте, але є люди, що достатньо люблять таке засмажене м'ясо, або там засмажені яйця, або щось готуєте на сковорідці, і те, що має таку золотисту корочку. Да? Хтось каже, це саме найсмачніше, що може бути. Але, на жаль, для нашого організму це не є добре і не є ок. Тому жири дещо можуть бути в насіннях і горіхах. Ось те, що і потрібно додавати в свій раціон обов'язково жінкам. Тому що якщо ми геть обмежимо кількість жирів в нашому раціоні, постраждає шкіра, постраждає волосся, постраждає гормональна система жінок. І в багатьох, да, ті, хто, наприклад, колись худнув на якихось там жорстких дієтах і обмежував себе в кількості жирів, да, потім проблеми виникали із порушенням менструального циклу. Ну і а потім це, знаєте, як такий одне за одним, да, витікає і має не досить такий позитивний вплив. Те, що жири, ви повинні запам'ятати, що вони мають бути в вашому раціоні для вашого ж жіночого здоров'я. І не забувайте, що наш головний мозок, да, скажімо, він складається, і його оболонка складається саме з ліпідів, саме з жирів. Тому тут теж не мають страждати наші з вами, хотіла сказати, нерозумові здібності, а наші функції мозку, так? Тому що насамперед це попередити захворювання. І на сьогоднішній день актуальним є питання деменції, подовження нормального здоров'я людини. Тобто, коли людина в 50-60 років, знаєте, як то кажуть, в здравому умі і в пам'яті, так? Тому про мозок свій також піклуємося і забезпечуємо його гарними продуктами. І третій компонент – це вуглеводи, це те, що я казала, це цільнозернові крупи, сюди ж відносяться частково і бобові продукти, вуглеводи ми також беремо із овочів, і вуглеводи беремо із фруктів, плюс із цього всього ми ще беремо і клітковину. Для чого нам вуглеводи? Звичайно, це додаткова енергія. Додаткова енергія нам також необхідна, і запам'ятайте завжди, ті, хто себе обмежує в крупах, в кашах, боїться з'їсти, наприклад, ту саму картоплю, або думає, що якщо я буду їсти там дуже багато каші, то я поправлюсь. Ні, якщо ви спробуєте з'їсти нормальну, адекватну порцію крупи, але вона має бути заправлена чи, ну, може бути вишкове масло, може бути горіхи, насіння, але чим менше ми її переварюємо, чим менше ми її туди чимось таким заправляємо, так, тим вона не буде нести для нашого організму якоїсь, скажімо, шкоди. А навпаки, це буде добре, тому що достатня або звичайна така нормальна кількість вуглеводів, вона навпаки допомагає нашому організму справитися саме зі стресом. І ті, хто з'їдає свою норму вуглеводів в день, але увага, не швидких вуглеводів, так, а саме правильних вуглеводів, то ті люди, так, вони помічають по собі, що перестають переїдати, і ввечері себе почувають абсолютно комфортно, не голодно, і не переїдають, і не наїдаються. Боїмося каш, не боїмося
той самої картоплі, да, частково це такий крохмальний продукт, але якщо її приготувати правильно і їсти її правильно, а тобто готувати її, запікати, не смажити, да, краще віддавати перевагу відварення, відварена картопля, запечена картопля цільна, так, і щоб вона трішечки охолола до кімнатної температури. Тому тоді та частина крохмалю, так, вона стає резистентним крохмалем, і ту картоплю, яку ви будете з'їдати, частина із неї буде йти на живлення нашого мікробіома, наших бактерій. А частина так буде засвоюватися організмом. Звичайно, це не означає, що тепер не їсти цю картоплю пюре взагалі. Ну, для різноманітності можна, але надавати перевагу більш таким цільним продуктам, приготовленим таким от способом. Те, що стосується клітковини, також де клітковина? Вона є розчинна і є нерозчинна. Клітковина, клітковини багато в овочах, фруктах, в крупах, неочищених крупах. Тому от, якщо ми кажемо там гречка, якщо ми кажемо неочищений рис, якщо ми беремо, наприклад, перлова крупа, так? Ці крупи і ця оболонка, от в ній є ця клітковина, яка необхідна і для розвитку, і підтримки нашого мікробіома. Тому що кишківник, так, я думаю, що чули про те, що кишківник, да, це другий мозок людини, і від того, наскільки він правильно, як наскільки він працює злагоджено, да, так почуває себе і весь організм. І саме імуніклітини, так, те, що допомагає людині, це формується в кишківнику. Тому потрібно підтримувати обов'язково наш кишківник в нормальному стані і допомагати йому. Як я, знаєте, своїй дитині кажу, коли вона сідає їсти, я кажу, обов'язково щонебудь вибирає із овочів, чи морквинку, чи бурячок, чи цвітну капусту. Кажу, ти себе погодувала, а потрібно погодувати своїх бактерій. І вона вже точно знає, що зранку, там, в обід і ввечері обов'язково годуємо своїх бактерій. І те, що дуже люблять діти, те, що, наприклад, я знаю по своїй доньці, да, те, що вона любить похрумтіти. Чи морквинка, чи перчик, чи цвітна капуста, вона має таких хрусткі, да, особливо допомагають мультики, де є там якісь персонажі. І ну, їй, наприклад, це заходить. Тому дорослі теж не забувають про капуста, так? Те, що на сьогоднішній день це от сезон овочів і сезон квашених овочів. Не забувайте в свій раціон включати квашену капусту, квашені огірки, да, квашені помідори, тому що ось ці, але вони правильно мають бути сквашені. Якщо ви не самі квасите, то читайте склад, якщо купуєте в магазині, да, що саме туди додають. І ці продукти ви обов'язково додаєте, тому що є, знаєте, як пробіотика, є пребіотики. Так, пробіотики ми п'ємо, коли вже є певні проблеми, а пребіотики – це якраз ті продукти, які є середовищем для розвитку наших бактерій, да, корисних бактерій. Тому обов'язково зараз потрібно це включати. Про тарілку я розказала і про основні компоненти, чому вони мають бути. Якщо ми покладемо собі на тарілку білок, частину покладемо вуглеводів, заправимо це правильними жирами, то такого прийому їжі буде достатньо для того, щоб отримати всі необхідні для нас макронутрієнти. І плюс при цьому ви будете отримувати насичення і відсутність відчуття голоду протягом там 3-4, а то й 5 годин. Це абсолютно нормальний такий проміжок часу, щоб ви не під'їдали. Тому що чим частіше ви під'їдаєте, тим частіше у вас буде відчуття, що хочеться чогось поїсти. Як тільки ви свій сніданок з'їли або пропустили, відразу протягом всього дня ви будете відчувати цей голод і захочеться його, знаєте, чимось подавляти. Стосовно, так, я не бачу, хто в нас там по слайдам, можна там перевернути нам слайд, бо там застряло на першій сторінці. На спожитки. Так, да. Угу.
Ну, там потрібно було цю тарілку відкрити. Ну, давайте споживчий кошик. Тарілка була Давайте ми перейдемо до цього споживчого розповідала про кошика. тарілку. Так, да, там просто на першому слайді була ця тарілка харчування. Якщо можна повернути на перший слайд. Ви бачите слайд? Там саме перший слайд. На саме перше. Ось сюди, це тарілка, да, здорового харчування. Якщо бачите, дівчата, придивитися, то для себе так, да, от взяли таку тарілочку, розділили її навпіл і розділили її на сегменти. І ось приблизно цього намагаємося досягнути, да, в тому, що будемо, наприклад, формувати при складанні тарілки там, на сніданок, чи на обід, чи на вечерю. Розберемо по принципу, да, для тих, хто хоче, там, наприклад, знизити масу тіла, там будуть деякі поправки. А так, в основному, має вигляд так. Більша частина вас все-таки будуть займати овочі, так? І трішечки меншу частину цієї от тарілки будуть займати фрукти або ягоди. Ну і, звичайно, по жирам я сказала, що жири вони мають бути, але потрібно їх контролювати і вибирати. Давайте тепер перейдемо до споживчого кошика, щоб вам було трішки легше зорієнтуватися взагалі, що у вас на сьогоднішній день є із переліку, і що ви можете собі, наприклад, докупити, чого там, на що не звертали увагу. Досить зручно, коли ви собі, наприклад, пропишете якийсь такий план, так, і для вас буде на початку зрозуміліше, а що не все так погано, і багато чого з продуктів у вас вже вдома є. Просто потрібно їх, наприклад, там частіше включати в свій раціон. Перше, що із споживчого кошика, да, можна нам тепер другий слайд, будь ласка. Угу. Дивіться, дівчата, там буде на 6 груп розділений цей споживчий кошик. Так? У нас там перший, другий, третій, четвертий. Перший, да, там просто різні перелік продуктів. Якщо ми розглянемо на першому нашому слайді, так? Перше, що йде, наприклад, ви вибираєте в себе овочі. І, ні, це вже назад, можна назад, да? Це ще рано до тарілок. Так. Так, перше в нас, да? Те, що ми беремо, зелень, овочі і фрукти. Наприклад, дивіться, ви вибираєте щось одне, одну або дві зелені. Ну, наприклад, да, для себе подивилися, що можемо, укроп, петрушку. Хто любить кінзу, той може купити кінзу, хто любить руколу, листя зеленого салата, айсберг. Будь-що те, що у вас є по можливості купити. Да? На базарі дуже багато там бабусь продають цю всю зелень. Не потрібно її там купувати великими букетами, але потрошечку, будь ласка, собі отак от виберіть те, що вам більше всього подобається. І виділіть для себе те, що вже є, або те, що потрібно купити. Потім ви дивитеся, що у вас є із овочів, да? 3-4 види овочів вибираєте. Тобто не потрібно там закуповувати там собі пів холодильника, те, що для вас, наприклад, доступне. Помідори, огірки відходять, наприклад, зараз можемо тоді робити акцент на чому? Капуста, морква, буряк, можуть бути заморожені овочі, можете купувати набори заморожених овочів, з ними теж можна готувати, так? Будь-що. Гриби, там, брокколі, морква, капуста будь-яка. Все, що у вас, наприклад, доступно для вас, і те, що ви можете собі по ціні купити, і те, що вам буде не накладно, і те, що, в принципі, ви полюбляєте з цих овочів. От собі вибрали 3-4 і виписали те, що вже у вас є, або те, що можете купити. Наприклад, 2-3 види фруктів ви вибираєте. Тут себе можете не обмежувати те, що по сезону є. Яблука, груші, зараз підуть цитруси, деякі грейпфрут, апельсин, мандарин, ківі.
Також заморожені ягоди можна також використовувати в своєму раціоні, якщо ви таку заморозку робили. Якщо ні, ну то ні. Зараз є калина, горобина. Це теж можна собі, наприклад, купувати, заморожувати невеличкими порціями, перебувати на блендері і додавати, робити собі такі смузі. Там, до речі, в ягодах, в заморожених ягодах, якщо ви їх перебиваєте блендером, в них зберігається ця біодоступність і покращується біодоступність всіх вітамінів, які зберігаються в них за рахунок подрібнення і навіть тих кісточок, які знаходяться всередині. От, ну, якщо у вас, наприклад, трішки ягоди самі по собі можуть бути кислі на смак, можете додавати туди банан. Можете спробувати такі зробити смузі, да, і дітям запропонувати. Такий буде кладезь вітамінів, да, на сьогоднішній день. Подивилися, що у вас там, наприклад, з цих фруктів є. Все, вибрали, виписали. Зернові бобові. 3-4 види круп. Дивіться, коли ви вибираєте крупи, можна залишати, наприклад, саме той самий кускус. Да? Він, така крупа, вона перероблена, вона менше містить, наприклад, якихось поживних речовин в плані клітковини, так, і вітамінів групи В. Але все рівно її можна включати в свій раціон для різноманітності. І ще чим добрий кускус, що його не потрібно дуже довго варити. Якщо у вас є проблеми з електрикою, вимикають там світло або ще щось, там достатньо залити кипяченою водою, розмішати, накрити, додати там вершкове масло, і у вас вже буде готовий гарнір. Тобто його плюс те, що він дуже швидко готується. Всі знають, що гречку теж можна залити кипяченою водою, закутати, і вона вам, там, наприклад, до ранку приготується. Це те, що, наприклад, потрібно мати про запас на всяк випадок, коли немає можливості, ну, його нормально приготувати в нормальних умовах. І далі дивитися вже пшоно, перловка, рис, булгур. Виберіть собі 3-4 крупи, які ви полюбляєте. Да? Ну і те, що ваша сім'я більш-менш любить. Також паста з твердих сортів пшениці. Виділили, так, прописали. Далі дивитися бобові. Знову ж таки, я казала, що якщо є проблеми з бобовими, якщо, наприклад, ну, комусь там важко, да, їх, і хтось не хоче включати в свій раціон, починайте з сочовиці червоної, вона достатньо швидко готується, не потрібно довго замочувати. Всі інші бобові, якщо ви будете їх споживати, замочуйте обов'язково на ніч, і на наступний день варіть, але там потрібно, ну, хороших там хвилин 40-60 їх варити, щоб все ж таки вони краще засвоювалися організмом. Це може бути квасоля, це може бути нут, це може бути маш. Також скажу, куди і як їх можна додавати. Далі. Обов'язково те, що має бути з білкового продукту, це м'ясо, да? І знову кожен дивиться, що в кого доступно. Хто може курятина, індичатина, якщо це гуска чи качка може бути. Ну, дивитися знову ж таки по бюджету і по доступності. Яйця. Да? Яйця, до речі, на сьогоднішній день вони таке, ціна трошки кусається, але яйце, якщо брати яєчний білок, то його беруть за еталон засвоювання, тобто там прирівнюється майже до 100%, ну, якщо, наприклад, в яйці там 50 грам, із нього білок буде грам там 30, да, то цей білок от якраз буде засвоюватися організмом повноцінно. Субпродукти, якщо ви любите там сердечки, пупки, шлуночки, їх також можна купувати, також можна їх там готувати, теж буде як додана страва. Телятина чи яловичина теж, і свинина. Але ще хочу сказати, якщо, наприклад, з м'ясом, ну, більш-менш у вас є вибір і кращий вибір, то, звичайно, надавайте перевагу курятині, так, або індичатині. Свинина може бути в раціоні, але саме по собі це м'ясо, воно вже доволі жирне. Навіть саме нежирний шматочок свинини, він в своєму складі містить багато насичених жирів. І тому свинину не рекомендують їсти не частіше одного разу на тиждень. Хто її взагалі не їсть, ну, в тому, да, тому проблем немає. Так само, як і м'ясо яловичини чи телядини, це відноситься червоне м'ясо, і його теж рекомендують там споживати не більше там, як один
один-два рази на тиждень. Курка може бути тричі, всі інші дні можна заміняти рибою, або можна робити собі, наприклад, дні такі нем'ясні, без м'яса. Без м'яса теж можна день-два, якби, скажімо так, пережити, да? В цей час можна собі або рибку включати, або ж просто додавати більше бобових продуктів, якщо ви нормально їх сприймаєте. Да? Тепер можна наступний слайд, будь ласка? Там в нас залишається ще так. Тепер в нас залишається четверта група – це риба, морепродукти. Знову ж таки, слабосолену рибу можна чи не можна? Можна. Да? Слабосолений оселедець можна собі. Просто така риба, вона може і має місце бути, особливо слабосолений оселедець. Оселедець – це жирна риба, там достатньо багато омега-3, і взагалі рекомендують вживати 1-2 рази на тиждень саме жирну рибу. Ті, хто споживають цю жирну рибу, да, додатково можна не приймати комплекс омега-3. От, все інше дивимося по доступності, це чи хек, чи палту, чи окунь, чи короб, креветки, кальмари, чи кільця кальмарів, да, те, що є, де і, собі вибираєте одну або два види риби. Тобто із переліку, із того, що, наприклад, вже у вас є, або те, що можете собі купити. Молочні продукти. На що слід звернути увагу? Я казала, що молочні продукти, вони вже в своєму складі містять насичені жири, тому так теж з ними треба, ну, трішки так обережно. Якщо ви обираєте йогурти, йогурти може бути йогурт по-турецьки, греческий йогурт, да, як заправка, наприклад, до салатів, або так, як самостійно вживати, жирність 2,5%, тобто йогурти без наповнювачів. Тому що всі йогурти, які ви купуєте, наприклад, в магазині там зі смаком полуниці або з якимись доданими смаками, зазвичай в таких йогуртах достатньо багато цукру. Тобто на 100 грам у них йде 10 грам цукру доданого. І якщо, наприклад, ви або ваша дитина випиває 200-250 міліграм цього йогурту, то можете порахувати, що тільки з одним цим йогуртом ви вже спожили добову норму цукру. А якщо ви ще додали туди якісь там пластівці, а ще й пластівці солодкі, ну, то це така у вас така вуглеводна бомба, ну, яка, знаєте, окрім солодкого смаку, ніякої користі не надасть. Далі, творог 5-9%, не беремо знежирені продукти. Знежирені продукти, вони не є прям чимось таким, особливо для тих, хто вважає, що якщо схуднути треба, то різко себе обмежити по жирах. Ні. Звичайно, нормально беріть творог, він смачніший, не такий кислий, ну і, в принципі, з ним більше все-таки користя. Обираємо сири, твердий, м'який, тобто твердий сир – це те, що ми привикли і звикли бачити, тверді сири. Які там гауда, ну, не російський, зрозуміло, перелік їх великий. Які сири, до м'яких відносяться фета, наприклад, моцарела, це м'які сири. Адигейський сир, до речі, от із цих сирів, вони їх можна використовувати як в салатах, так і в, наприклад, як в бутербродах чи в лавашах. І витримані сири, тобто це, наприклад, пармезан. Одна увага, тільки витримані сири, вони набагато, скажімо так, калорійніші, поживніші, корисніші, в тому плані, що вони в своєму складі містять менше лактози, і кальцій, так, і білок, який в них знаходиться, вони, ну, краще засвоюються організмом, але вони жирнуваті, тому там потрібно теж їх споживати, ну, небагато. І остання група – це горіхи, насіння, олія. Тобто те, що я казала стосовно олії, якщо це оливкова олія, вона має бути першою віджиму екстравірджин. От, може бути ляна олія, може бути, наприклад, знаєте, є ці різноманітні олії, але якщо ви купуєте, то купуйте невеликими об'ємами в маленьких баночках, ну там нехай буде по грам 250, чому? Тому що такі олії зазвичай вони швидше окислюються, прогіркають і потім втрачають свої смакові якості. А так, в принципі, можна для різноманітності заправляти салати.
Але знаєте, що краще? Краще, звичайно, все ж таки жири жувати, тобто не заправляти салати, да? Можна там от, чайною ложкою, наприклад, олії заправити собі салат, але краще, щоб ви жири пожували. Тобто це той самий авокадо, це горіхи чи насіння. Окрім з цими жирами, ви отримуєте ще й вітаміни, мінерали. І кожні горіхи, кожне насіння, воно по-своєму багато. Якщо ми беремо насіння льону, то ну, з якою ціллю ви його будете споживати? Якщо для того, щоб скажімо, як кажуть, він добре чистить кишківник, тоді вам потрібно взяти це насіння льону, залити, наприклад, або гарячою водою, або поєднати це з кефіром чи йогуртом і його випити. Так? Тоді він, скажімо так, він більше має таку обволокуючу функцію і ніби ці, те, що там є в кишківнику, прибирає. Якщо ви хочете споживати насіння льону з метою засвоєння, так, для того, щоб там ті жири омега-3, які в ньому містяться, засвоїлися організмом, тому його потрібно подрібнювати. І той самий кунжут бажано подрібнювати. Є кунжутна паста або тахіні, так? До речі, кунжут, він один із він стоїть на одному із перших місць по місту кальція. Тому, кому не вистачає кальцію, от можете звернути увагу саме на кунжут. Але він має бути обов'язково подрібнений. І все насіння горіхів, які ви споживаєте, вони мають бути підсушені, не смажені, тому що коли ви їх смажите при високих температурах, жири окисляються, і ви отримуєте просто калорійний продукт, але не з тією користю, з якою вони могли б вам дати. Особливо слід звернути увагу, що в горіхах, будь-яких горіх, те, що можете, да, то саме грецький горіх, волоські горіхи, правильно, да, міндаль. Арахіс, до речі, не відноситься до горіхів, це бобові продукти, так? І арахіс він може бути достатньо алергенним продуктом, тому на це слід звернути увагу. Хто, наприклад, страждає, да, на якісь алергії. Тому от ці горіхи також можна в свій раціон включати. Авокадо також, якщо ви, наприклад, полюбляєте авокадо, для жінок, до речі, це досить такий класний суперпродукт, в тому плані, що в ньому і знаходиться вітамін Є, да, це вітамін молодості, і клітковина в ньому знаходиться, і з авокадо він якраз допомагає підтримувати нормальний стан шкіри, так, шкіри жінок, якраз те, що хочуть жінки по цим групам продуктів, дивіться, ми розібралися, тому вам буде набагато свій продукт, да, подивитися для того, щоб потім, да, навчитися складати свої тарілочки. І перейдемо саме вже тепер до тарілок, да, паралельно буду відповідати на ті запитання, які ви мені задавали. Це перш за все, чи правильно починати свій ранок із чашечки кави. Кава насправді, є різні думки стосовно кави, і вчені доводять свої аргументи стосовно того, що кава, навпаки, вона корисна, да, для організму, вона допомагає обмінним процесам, вона допомагає мозковій діяльності. Також кава навіть може впливати так і на подовження молодості організму, але ж, ну, потрібно розуміти свій організм, ми всі достатньо різні люди. І в нас, скажімо, кава, стосовно того, як ми сприймаємо кафеїн, це вже закладено генетично. І, тобто, якщо у одних людей гени закладені такі, що вони достатньо швидко виводять кофеїн, кава не буде впливати, скажімо, негативно. Якщо у людей кава, вона, скажімо, виводиться організмом повільно, от, ну, зазвичай тоді віддавати перевагу одній або там двом чашечкам кави в день, і то в першій половині дня, тому що потім будуть проблеми зі сном. Але саме перше, що ви маєте починати день, це зі склянки води. Як би це банально не звучало, але склянка води якраз і буде забезпечувати ваш нормальний день, буде запускати обмінні процеси в організмі і буде
скажімо так, розбавляти той кортизол, який зранку в нашому організмі достатньо високий. Кортизол – це гормон стресу. І тим більше, якщо люди, а на сьогоднішній день ми всі в стресі, так, то нам не потрібно його підвищувати, так, за рахунок того, що зранку ми почнемо пити ще й каву. Тобто склянка води, потім сніданок, і через 20-30 хвилин ви можете випити чашечку кави або чашечку чаю. Чому так? Тому що як в каві, так і в чаї є тубульні речовини, які зв'язують мінерали, які ми отримуємо із продуктів, так, харчування, і тим самим ми не доотримуємо їх. Тобто, якщо ми хочемо отримати максимальну користь, ну, давайте відкладемо кавування там на трішечки пізніше і з задоволенням так вип'ємо каву через там 20-30 хвилин після сніданку. Але не з кави ми починаємо свій день. Ми починаємо саме з склянки чистої води. Стосовно того, що його їсти, да, щоб все ж таки знизити масу тіла, а не збільшити. Основна проблема набору маси тіла в тому, що, ну, перш за все, це психоемоційний стан людини, бо якщо людина в стресі, однозначно будуть ці гойдалки, да? Тому що спочатку на стресі ми їсти не можемо, організм достатньо напружений. І, в принципі, якщо ви собі відчуваєте, що у вас якесь нервове перенапруження, ви зараз не можете розслабитися, і вам шматок в горло не лізе, не насилуйте себе і не напихайте. Да? Бо користі не буде, однозначно травні процеси не запустяться, і ця їжа не засвоїться так, як потрібно, окрім там дискомфорту в шлунку, нічого не буде. Що цей період треба пити? Пити достатньо багато води і саме теплої. Тепла вода буде, ну, перш за все, вода буде допомагати вивести всі ті продукти розпаду, які утворюються в організмі, і плюс тепла вода буде розслабляти м'язи, да, м'язи всередині, тому що наші всі органи, це, скажімо, вони складаються із гладеньких м'язів. Щоб вони от трішечки розслабилися, нам потрібно їх, да, трішки цим заспокоїти саме теплою водою. Коли в стресі, відповідно, не намагайтеся сидіти і, знаєте, як кажуть, нічого не можу зробити, так, але ну, щоб не займати свій рот чимось, краще або пройтися, прогулятися, да, зробити якісь фізичні навантаження для організму, для того, щоб вивільнити, да, і цей, скажімо, кортизол, рівень кортизолу зменшити. Тому що саме фізичні навантаження, якби це не звучало банально, але вони в цьому плані допомагають. Якщо ви знаєте, да, коли не знаєте, куди себе діти, багато поганих думок лізе в голову, але коли ви підете десь фізично, там руками помахаєте, да, щось таке зробите, ну, стає легше. Тому що енергія вивільнюється, і ви її використовуєте з користю для свого організму. От, чому з настанням холодів нам хочеться їсти? Да? Ну, перш за все, зараз іде такий період, коли температура на дворі, звісно, зменшується, і організм починає витрачати більше енергії для забезпечення, для терморегуляції. Да? Влітку нам ця терморегуляція потрібна була більше для охолодження організму, тому ми пили достатньо води за рахунок того, що ми потіли, охолоджувалися і їсти нам не хотілося. А через те, що зараз на дворі холодно, і не у всіх вдома також, да, скажімо, комфортно, да, в плані, а в кого, а в деяких може бути достатньо прохолодно, звичайно, організм буде просити, да, просити щось поїсти, і поїсти щось таке, може, солоденьке, тому що це енергія, перш за все енергія, і потрібно це живлення. Але ця енергія трішечки може йти не в те русло, да, якщо її не використовувати, вона може накопичуватися з часом. От. На що слід звернути увагу? Звичайно, звернути увагу на температуру їжі, на температуру води або напоїв, які ви вживаєте. Тобто їжа має бути тепла, вода має бути тепла, чай має бути теплий, не холодний. Да? Тобто, щоб підтримувати зсередини. Плюс слід звернути увагу на ваш раціон в плані, чи достатньо ви наїдаєтеся і чи достатньо в вашому раціоні жирів. Тому що, якщо ви, наприклад, не доїдаєте тих самих жирів, так,
А жири вони дають насичення. Просто от попробуйте, наприклад, з'їсти одну кашу зранку, або в ту кашу, да, якщо ви звикли кашу їсти, додати вершкове масло, додати грам там 20 горіхів чи насіння, да, і, наприклад, там 6 оливок, або там половинку чи там четвертинку авокадо. Ви вже по собі помітите, що вам через годину чи через дві їсти не захочеться, тому що в вашому раціоні будуть вуглеводи, і ви додасте туди достатню кількість жирів, так? Ну, звичайно, що це не має бути там жменя чи дві жмені горіхів за день, тому що вони достатньо калорійні, і ви маєте для себе зрозуміти, що ваша норма там може бути там 20 грамів горішків. Ну, тут потрібно з цим погратися і спочатку визначити для себе вашу порцію. Тому що якщо будуть, тобто, якщо ви будете, наприклад, додавати олію, так, або вершкове масло, і ще плюс горішків додасте, ви можете десь перебирати з цими жирами. Ну і також результату, в принципі, голод може й буде менше, але якщо хочете відрегулювати масу тіла, тут буде трішки складнувато. Також передивіться те, що в вашому раціоні із жирних, наприклад, сортів, якщо ви то рибу їсте, так, або це може, що із м'яса, або якщо ви полюбляєте сало, шматочок сала, теж можна, да, додавати. От. Це те, що стосується саме коли хочеться, да, коли хочеться їсти. Коли вам хочеться, наприклад, протягом дня під'їдати, да, або ви п'єте чай із чимось солодким, тут для себе потрібно зрозуміти, що саме в цей період, коли ви п'єте чай, чи ви насправді голодні, чи ви просто звикли пити чай з чимось, так? Бо це може бути просто справа звички. І для себе відслідковувати, що саме в даний момент відчуваєте ви. Да, відчуває ваш організм. Якщо ви, наприклад, ви там пропускаєте якісь прийоми їжі, або у вас сніданки, навпаки, там якийсь бутерброд, чай, кава, однозначно цього недостатньо, да, і протягом дня у вас будуть ці перепади настрою, перепади і бажання з'їсти. І для того, щоб цього не було, да, я вам пропоную повчитися, да, і навіть розібрати декілька таких прийомів. Вони достатньо нескладні, але якщо ви для себе їх спробуєте, вам буде легше, можливо, і зрозуміліше, так, що ви робили до цього не так, та, і куди, да, в якому напрямку рухатися далі. Перше, що я вам пропоную, зазвичай це організувати свій сніданок. Від сніданку дуже багато чого залежить. Якщо ви правильно поснідаєте, це, повірте, надасть вам заряд енергії на день і все ж таки допоможе перестати під'їдати протягом дня постійно. Так? Сніданок. Просто хотіла би почути, що зазвичай на сніданок їсте ви. От що у вас саме таке, ну, якби звичний сніданок, що у вашому розумінні? Що ви їсте на сніданок? Чесно кажучи, я їм бутерброд з сиром і кавою. Так. Ну, два бутерброди, так. Ладно, не один, стандарт. Два. Так, два бутерброди, так, хліб, так, сир, так, і масло. І кава, так? А, і масло, так. Що, ну, наприклад, да, із цього розбору, що, наприклад, з цього, і через скільки годин десь хочеться потім їсти? Якщо нічим не зайнята, то я не знаю, години через дві, мабуть. А якщо через... чимось зайнята, то можу згадати про це там через 5. Це тут залежності від зайнятості за день. За день, так. А це за день. Потім там є, ну, має місце бути обід, да? А ввечері потім як? Ну, ввечері я не знаю.
По-різному, чесно кажучи, інколи там вже нічого. Частіше, мабуть, нічого, або ще можу з'їсти, якщо хочеться там щось поїсти, то яблуко. Можу зажувати це діло яблуком, наприклад. Яблуком, так. І питання, да, було стосовно того, що ж таке їсти, щоб покращити стан шкіри, да, бо є постійні висипання, так? Ну, не те, що постійні, я просто бачу по своє алергічні висипання, і я просто зараз не можу визначити, що це може бути. І я думаю, звичайно, що мій раціон не ідеальний на даний момент, то це може бути, звичайно, через це. Ну, зазвичай, да, щоб, ну, дивіться, щоб ви розуміли, чому є висипання на обличчі, це означає, що щось іде всередині не так. Якщо, наприклад, в наш організм потрапляють ті чи інші продукти, які або не сприймаються організмом, або не перетравлюються, або якщо, наприклад, надмірна кількість солодкого в раціоні, так, це все може провокувати до того, що... Якщо організм не може це, а шкіра – це наш все-таки орган детоксу, да, один із детоксу. І якщо, наприклад, наша там печінка або там нирки з чимось не справляється, то як в нас одна моя викладачка, да, вона казала, ніби лімфа плюється під шкіру, да, і шкіра тоді назовні в нас виходять і всі проблеми. Ну, однозначно, на обличчі можуть бути проблеми із кишківником або з шлунком, да, якщо, ну, до цього є щось було. Звичайно, слід звернути увагу на ту кількість продуктів, які ви їсте, скільки, наприклад, хліба, або може бути якісь, якщо це солодке, що саме солодке. Зазвичай буває багато чого на солодке висипає, тому що солодке може бути недоброї якості, можуть бути там жири, так, може бути маргарини, це все. Те, що ми відносимо до трансжирів, те, що не розщеплюється в організмі, да? Бо, в принципі, наших таких ферментів немає. І занадто велика кількість, наприклад, солодкого, може провокувати такі ось реакції. Те, що по сніданку, да? Ну, звичайно, коли ми чимось зайняті, ми не відчуваємо голоду, але все ж таки потрібно розуміти і слухати наш організм, коли він нам про щось каже. І зрозуміло, такого сніданку недостатньо, наприклад, щоб повноцінно отримати, ну, добре, що там є вершкове масло, це однозначно плюс, це вже є жири. Але ж таки, це насичені жири. Плюс сир, це ж знову і білки, але їх там недостатньо, так, для сніданку. І плюс там є ще жири. Але ж знову насичені жири. Хліб, ну, хліб теж, да, який він, ну, це вуглеводи, да. Так, хліб, він має місце бути, але хліб, це все-таки він швидкий вуглевод, ми не виключаємо його з нашого раціону геть, залишаємо, але це більше продукт, знаєте, як я кажу, для задоволення. Ну от, по його користі це більше як для задоволення, не бачу нічого поганого там в хліб з маслом, сиром, так, але я б тоді додала сюди, да, наприклад, до цього сніданку, тоді б ще додала, наприклад, порцію овочів, це може бути яка зелень, це може бути, наприклад, якийсь салатик з тим самим, наприклад, бурячком. Не любите бурячок, додавайте зелень. Любимо. Хто любить? Да, додати, наприклад, сюди зелень, якщо це хочеться бутербродом. Може це бутерброд, може бути зелень. Можна додати горіхів, да, для того, щоб все ж таки більше отримати насичення за рахунок жирів. Я б додала, звичайно, білків. Білків або у вигляді яєчка, або у вигляді шматочка рибки чи м'яса. На сніданок, взагалі, досить добре, досить хорошо заходять. Якщо хочеться, це може бути грінка, підсушений хлібчик, це може бути або вершковий сир, або авокадо, шматочок слабосоленої рибки, порція овочів будь-яких, чи це може бути бурячок, чи це може бути квашена капустка, чи якась морковка з капусточкою, собі натерли, потерли, поклали, заправили чайною ложкою олівкової, олії, і обов'язково, ну, якби обов'язково, да, якщо ви любите солодке, і для того, щоб трішечки собі
додавати, можете включати фрукти, можна запікати фрукти, можна запікати яблуко, можна запікати груші, можна запікати яблуко з сиром, з творогом, так само запікати грушу. І грушу ви можете запекти, покласти туди з горішки, покласти туди сир, і вам такий буде, ну, десерт, я думаю, що по солодості, ну, його буде достатньо, так. От. Тому не забувайте, да, не забувайте про те, що у вас ще є плюс, ну, фрукти і ягоди. Якщо по доступності є ягоди, беріть ягоди. Є заморожені. Опа. Це ви були Світлана? Так, я трішки випила. Тепер є. Так, добре, дівчатка, давайте перейдемо вже більш так до детально, будемо розглядати тарілку, як скласти свій сніданок. Дивіться, я склала такі підказки, як ви можете собі скласти, тому що ми всі дуже різні, всі дуже різно полюбляємо на сніданок, бачите, комусь бутерброди більше заходять, хтось любить собі на сніданок якусь кашу приготувати. Ну, у кожного свої смакові вподобання. Пропоную вам, наприклад, спробувати зробити. Берете собі тарілочку, невелику, не маленьку, від 22 сантиметрів в діаметрі, нормальну тарілку, так? І перше, що ви маєте собі в цю тарілку покласти, на вибір, перше, що ми кладемо собі білок. І запам'ятайте, кожен прийом їжі ви маєте починати саме з білкового продукту. Їсте омлет зранку, їсте яєчню зранку, чи ви яйце варене, ви перше кусаєте саме білок. Чому? Тому що цей продукт, він запускає роботу шлунку і роботу ферментної системи. Тому якщо хочемо мати гарне травлення, перше, це в нас білкові продукти. Завжди. Перше, що ви поклали собі на тарілочку, є списочок. Кому буде цікаво, я попрошу, щоб організатори цю презентацію вам тоді розіслали, і ви собі можете або заскрінити, або потім кожен отримає собі і зможете вже її ще більш детальніше прочитати. Беремо на вибір. Бачите, весь перелік – це все перше йде білкові продукти. Курка, індичка, яловичина, там, морепродукти, риба, яйце, омлет. Але що, наприклад, ну, я можу порадити, якщо ви любите яйця, да? Ну і по можливості, да? Тому що я розумію, що не завжди можна там приготувати собі омлет, да? Яйця по 70 гривень трошки, але якщо можливо домашнє є, це може бути, наприклад, омлет, або це може бути яйця відварені, як ви любите. Це може бути, тобто яйця в будь-якому вигляді. Що люблю я? Беру овочі, будь-які, що в мене є. Якщо є помідори, є помідори. Якщо кабачок, кабачок. Якщо є суміш заморожених овочів, кладете на сковорідочку цю суміш заморожених овочів, буквально там декілька жмелів, ну, на себе, да, скільки ви з'їсте. Берете одне чи два яєчка, взбиваєте, можете трошки молочка додати. Протушили ці овочі, залили це яєчком, зверху трішечки притерли будь-яким сиром, що у вас є, і в кінці під кришечкою на маленький вогонь ви собі приготували такий омлет. Що можна до цього омлета додати? Можете зверху його накрити лавашем під кришечку, і у вас вже буде такий собі сніданочок. Повірте, порція достатня, і ви дійсно реально нею наїстеся. Що може це бути, якщо ви хочете, якщо у вас є там запечене або відварене м'ясо? Окей, ви берете це собі, м'яско порізали, це у вас вже буде достатня кількість білка, да? Або з хлібом, або з лавашем. Наприклад, якщо ви хочете, да, поєднати саме з хлібом, хто любить хліб, наприклад, взяли цей хлібчик, підсушили, м'ясо поклали, або поклали, намазали вершковим сиром, поклали якийсь листочок зелені, поклали або м'ясо, або рибку поклали. Зробили собі там додатково якийсь салатик, так? Обов'язково додаєте на сніданок, можете брати грам там 10-15 горіхів. Якщо ви берете насіння льону або кунжуту, то ви, ну, зрозуміло, але бажано насіння льону і кунжуту тоді в кашу додавати.
воно, в принципі, перевариться і буде краще смакувати, тому що кунжут сам по собі він не дуже смачний, його потрібно підсмажувати. А так, як я казала, що вже при високих температурах трішки, да, якості його зменшується, то краще так. Що можна намазувати на хлібчик, якщо це зранку? Це може бути авокадо, це може бути хумус. Хумус роблять його із нута, в супермаркетах його достатньо багато, можна для різноманітності купувати. Те саме намазали, те саме собі поклали. Ці бутерброди можна робити і слабосоленою рибкою. Також, да, тут варіації можуть будь-які. Тобто ви з білкового продукту вибираєте щось там один-два, те, що вам найбільше заходить. Якщо це омлет, ви поєднуєте з сиром там, чи з рибою поєднуєте. Якщо це буде м'ясо, то переглядаєте, да, ну, яка ця порція буде м'яса. Далі, що ми додаємо? Обов'язково це жири, те, що я вже казала. Або це буде у вас там 2-3 види жира. Якщо ви їсте, наприклад, яйця варені, то зрозуміло, що жири вже будуть в цьому жовтку, так? Ну, якщо ви їсте його в рідкому вигляді, або ви яєчницю готуєте. Якщо ви, наприклад, берете авокадо, ну, наприклад, да, якщо у вас там в раціон поклали в тарілку авокадо, ви собі можете додати, наприклад, якщо це я, оливки чи маслини, так, і те, що у вас вже буде із білкового продукту в поєднанні. І обов'язково дивитися по вуглеводах. Хочете, любите кашу, кладете там 2-3 ложки каші, будь-якої каші, яку ви хочете собі до сніданку. Хочете хлібчик, берете хлібчик, зазвичай в шматочку хліба там, ну, 30 грам. Ну, 30-40 грам хлібчика ви берете, або 30-40 грам ви берете того лаваша і робите собі закрутку на маску, яку хочете, з лавашем, наприклад. Обов'язково овочі. Овочі або квашені, або свіжі, або тушені, або запечені. Що, наприклад, можна робити так, як менше часу витрачати? Берете бурячок, берете картопельку, морковку, відварюєте все або запікаєте. Я, наприклад, пробувала картопля, помита в тій самій кожурі, перерізана напополам, взяли, якщо є кабачок, порізали, той самий буряк почистили, порізали його. Якщо перець є солодкий, болгарський, теж можете навпіл порізати. Взяли, наприклад, зробили тобі собі заправку, олія зі спеціями, що можна додавати, будь-які спеції, сухий чесничок, потім це все, те, що у вас в олійці є, взяли ці всі овочі, змастили і на пергаментну бумагу виклали на деко і поставили в духовку хвилину 30-40. Все, у вас вже є запечені овочі, їх достатньо багато. Так само можна робити з кольору цвітної капусти, так само можна робити за звичайною капустою, якщо вона у вас невеличка, перерізали на 4 частини, зробили собі заправку з олії і спеції, змастили гарненько цю кісточкою, поставили в духовку, запекли. Теж дуже смачно. Що можна ще запікати? Гарбуз можна запікати в будь-якому вигляді. Да? Зараз сезон гарбузів, включайте в свій раціон. В гарбузі дуже багато вітамінів, і плюс гарбуз сам по собі запечений, він забезпечує нормальний детокс печінки. Запікайте яблука. Яблука, особливо для тих, в кого, наприклад, є здуття. Да, після. Чому здуття буває? Тому що це клітковина, так? І не в усіх організм нормально, да, сприймає, наприклад, цю клітковину. Тому ви його запікаєте. В яблуках, після того, як ви запекли, от під час, да, ну, під дією температури ці яблука, в них з'являється пектин. А пектин – це навпаки оцей досить такий класний елемент, який виводить токсини з організму. Тобто навіть за допомогою продуктів харчування вже можна покращувати свій стан здоров'я. В кого є проблеми з висипанням, потрібно звернути увагу саме на кількість клітковини, яку ви їсте, звернути увагу, наскільки вам комфортно їсти, наприклад, сирі овочі. Якщо ні, то тоді їх термічно обробляти, запікати, відварювати, да, тушити, але менше в сирому вигляді. І плюс включайте в раціони запечені яблучка. Запечені яблучка, особливо з корицею, кориця сама по собі перебиває цей смак і бажання солодкого. Да? Хто любить корицю, знає, що от, такі запечені яблучка з корицею, вони взагалі, ну, досить смачно. І вони солодкі, вони дуже солодкі, повірте. Яблука я, наприклад, запікала і собі, там, дитині.
то яблука уходять на ура. Плюс можна десерти на основі яблук робити. В інтернеті, до речі, був такий класний рецепт. Світлану нас знову вибило. Так, да, вибило трошки, да. Я думаю, що це мій інтернет трішки, да. Мій інтернет трішки мене підводить. От, і ще стосовно цього пирога, там десятка, до речі, тісто, там щось, ну, якщо буде цікаво, потім десь його напишу. Але ж сама фішка в чому, що там дуже багато яблук, які тонкими слайсами нарізаються, заливаються рідким тістом, і воно там щось, молоко, здається, яєчко, трішки масла, трішки цукру. І він настільки пропікається, і сам по собі він такий дуже смачний. І плюс він не такий калорійний, тому що там небагато і муки, там небагато жирів, а якщо жири, то це вершкове масло і, скажімо так, ці корисні жири, а не маргарин. І такі от можна собі там до того самого чаю зробити. От. А що стосується обіду, да, будемо прискорюватись трішки, бо час так швидко минає. Що стосується обіду, якщо ми кажемо, що сніданок, він таки більше буде, більше білків, більше жирів і менше вуглеводів, то от обід, він навпаки буде саме такий вуглеводний прийом їжі. Це коли ви можете собі абсолютно нормально зробити так. Це має бути хороша порція вуглеводів. Да? Це може бути каша, це може бути картопля, це може бути паста з твердих сортів пшениці. Обов'язково будуть овочі і білок. Білка тут вже може бути небагато. Шматочок рибки або шматочок м'яска, шматочок, да, або там щось приготовлене з субпродуктів. І що саме класне, що в обід ви можете собі включати будь-який десерт, те, що вам влізе. Тобто ви з'їдаєте свою основну порцію, і після цього ви собі берете будь-який десерт. Чи це те, що вам, ну, от дуже всього хочеться. Хочете якийсь там тортик, чи цукерка, там, чи ще щось, от саме в обід ви його з'їдаєте. І ну, да, без проблем. Але ті, хто бояться, що, наприклад, може, не знаю, там влізти чи не влізти, якщо ви спочатку з'їсте свій повноцінний такий от сніданок, так, а потім з'їсте свій обід, то повірте, що от десерту вам вже так не захочеться, як це було, наприклад, ну, з легкими сніданками або взагалі без сніданків. Так? От, і вечеря. В принципі, вечеря теж така. На вечерю можна вуглеводи, можна кашу, можна і картопельку з'їсти, знову ж таки, якщо вона у вас там запечена, так. Якщо не є мета зниження маси тіла, так, то абсолютно нормально їсти вуглеводи на вечерю, тому що це основний компонент, і навпаки, люди, які страдають безсонням або погано сплять, да, скоріш за все, можуть не доїдати при правильних цих вуглеводів. І якщо ви в вечерю будете включати собі навіть трошки той, але вечеря не має бути заважка, так, вона має бути більш легка, тому якщо хочеться м'яска, то, мабуть, дивіться по своєму організму, наскільки вам комфортно, так, можливо, краще тоді рибку. Якщо не рибка, на вечерю взагалі, знаєте, немає якихось однакових правил для всіх. На вечерю це можуть бути наприклад, гречка в суміші з бобовими. Або це може бути сир тофу. Якщо, знаєте, продається сир тофу, це із сої, соєвий продукт. Він сам по собі гидкуватий на смак, сам по собі. Дивіться, його потрібно також ще вміти приготувати і з'їсти. Береться соєвий цей тофу, він ріжеться на шматочки, потім він посипається, можна посипати паприкою зверху, так? Взяти потім, ну так, щоб він декілька годин постояв, потім взяти сковорідочку, змастити трішечки маслом і його ніби так, знаєте, трішечки присмажити на сковорідці. Ну, спробуйте в такому варіанті. Сир тофу, він теж білковий продукт, да? Це просто рослинний білок. І, скажімо, в якості так поєднання
об'єднання можна додавати і от, ну, якби вечірній прийом їжі можна брати, наприклад, ось цей рослинний білок. Він може бути, інколи продається тофу звичайний, є тофу, який вже в спеціях, тут потрібно, знаєте, пробувати. Бо якщо не спробувати, ну, якщо його так з'їсти, да, ви пробуйте його підсмажити на сковорідці, саме з паприкою, є досить в нього такий цікавий смак отримується. От. Тому все пробуємо. Так, зрозуміло, для тих, хто хоче все ж таки трішечки зі своєю вагою розібратися, та, рекомендую тоді вечерю зробити більш такою легкою і тоді залишити білок і овочі. Наприклад, тоді каші, крупи не включати. Але якщо дуже хочеться чогось, то фрукт можете обирати, але не такий солодкий. Тобто, що це мається на увазі? Це може бути ківі, це може бути той самий грейпфрут, це може бути, наприклад, апельсин, це може бути зелене яблуко, це може бути запечене яблуко. І це також буде на вечерю і смачно, і корисно. Що стосується, дивіться, хотіла сказати вам кисломолочного творогу, тут також може бути по-різному, все залежить, наскільки організм його нормально сприймає. Чи може він бути на вечерю? Може бути на вечерю, якщо, ну, у вас немає, скажімо, дискомфорту і з ним проблем. Чому так? Тому що склад кисломолочного продукту, він такий, що на його перетравлення може йти там більше 3 годин. Ну і тому не всім він на вечерю якби може підійти. Але, скажімо, якщо це може бути на сніданок, якщо ви його поєднуєте з якоюсь кашею, наприклад, якщо ви привикли їсти не солодкий, да, творог, а зробити його підсолити, додати туди зелень, так, додати якісь овочі, то в такому випадку можна його вживати. От що стосується сирників, запіканок, то я б це більше віднесла до десерту. Тому що ми все-таки туди додаємо або муку, або манку, ми додаємо туди цукор, або ми додаємо сухофрукти. І такий прийом їжі, да, якщо ми тільки на сніданок будемо брати собі за основу сирники, тоді потрібно до цих сирників все ж таки додати знову ж ту саму порцію, наприклад, якогось собі салату зробити, так? І потім, да, салат, наприклад, якась зелень, да, може бути, або там горіх, або авокадо, маслини, да, і сирники тоді зробити, наприклад, собі якості десерту. Але ми не можемо, ну як, ми можемо поснідати одними сирниками, да, але якщо хочемо все-таки більше насичення і більше користі отримати від цього прийому, то тоді краще зробити акцент не на сирниках, да, а їх більше як зробити таким додатком, да, додатком. Так само сирники можуть бути і на обід в якості десерту. Або можна, наприклад, або сирники, якщо ви робите навпаки не солодкі, а солені. Да, є зараз такі варіанти, там з зеленю роблять сиром, ну, з твердим сиром, да, додають творог, твердий сир. І це також можна так поєднувати. От тому, якщо ви, дивіться, перше, да, таке, якби підсумуємо, перше – це перевести свою ревізію продуктів, да, передивитися, що у вас вже є, можливо, чогось вам там необхідно додати, да, додати. Потім ще раз, да, перечитати, подивитися стосовно формування тарілочок, да, до кожного прийому. І спробувати, да, собі от такий зробити сніданок. Може, спочатку у вас і не завжди буде щось там, да, з першого разу отримуватись, але якщо ви будете експериментувати і будете змінювати поступово, ви побачите зміни і побачите різницю. Так, в тому, як є, і в тому, як було. От, по тому, що, наприклад, є зайва вага, да, потрібно розуміти, саме чому вона з'явилася, да? Тому що змінився раціон харчування, тому що щось змінилося, да? Можливо, якоїсь фізичної активності стало менше, більше простих вуглеводів, да? Або там солодкого з'явилося в раціоні. Ось тут потрібно розуміти, чому ви стали його більше їсти, які причини, да, спонукали цьому. От. І поступово, ну, хоча б починаючи з цих тарілочок, да, ви тоді зможете
вже для себе з'ясувати і зрозуміти, а що у вас було, наприклад, не так. Ну, тому, в принципі, з того, що я хотіла сьогодні розповісти, я сказала, розповіла. Можливо, ще будуть запитання, і ми далі раз проговоримо, або із того, що я вже розповідала, є запитання. Так, у мене запитання. А яка, да, скільки да, Ір, слухаю високою вас. Повинна бути ця тарілка? А наскільки високою? Ну, справа в тому, що... ну, Я колись, ну, ще до війни, звичайно, користувалася цим правилом тарілки. От. Але думаю, що, мабуть, трохи вона була в мене високувата. От, то наскільки правильно повинна вона бути в висоту, а не тільки в ширину. Іринка, то, напевне, в тебе не тарілка, а мисочка така була, так? Ні, була така тарілочка, але я думаю, що вона, ну, така не дуже велика. Але обочів там було багатенько. Бо я колись читала, що навіть якщо їсти багато просто овочів, то до схуднення це не приводить. Тому не дуже корисно, наприклад, жувати одні овочі, да? То їх теж повинна бути певна кількість, щоб не переборщити. Ні, ну правильно, ви не маєте їсти одні овочі, тому я казала, що в вашому, да, прийомі мають бути обов'язково білкові продукти, да, обов'язково мають бути жири, овочі, і плюс ще ж має бути якась там крупа. Тому якщо ви берете собі тарілочку, ну зазвичай я маю на увазі пласка тарілка, да, вона там не глибока, не з якимись, ну зазвичай пласка тарілка, да, і от ви на цю тарілку собі викладаєте овочів, якщо ви маєте на увазі по порції, ну щоб зрозуміло, якби, я можу сказати в грамах, але наскільки це буде зрозуміло, тому що овочі, якщо ми беремо просто зелень, пучок зелені, це може і повна тарілка бути, так? Якщо ми беремо тушені овочі чи запечені, вони самі по собі мають вагу. Так, да. В порції, дивіться, ваша порція овочів може складати 150-200 грамів за прийом. Якщо ви його ділите на три прийоми, то у вас виходить, що ви з'їдаєте овочів 500-600 грамів за добу, за день. Ось якщо це ми кажемо про порцію овочів, не більше, не менше. Занадто багато клітковини може призводити до здуття, якщо, наприклад, да, люди не звикли стільки їсти, потрібно це поступово вводити. От, якщо ви вже все ж таки нормально сприймаєте овочі, так, можете їх їсти, ну, то будь ласка. Якщо ви, наприклад, спробуєте собі попробувати вінігрета покласти 150, я думаю, що 200 грам, але вінігрет, якщо ви додасте туди ще слабосолений оселедець, буде взагалі повноцінний прийом. І білки, і жири, і вуглеводи будуть в одному прийомі. От, і, до речі, це такі класні зараз салати, от, да, робити самі простіші, і ви ж туди можете цей вінігрет покласти або квасолю, або горошок, або нут. От вам уже буде такий збалансована тарілка. От реальний такий один із прикладів, да, такого, і можна його і на вечерю, наприклад, з'їсти, цей самий вінігрет, да, якщо в обід з'їсте, додали собі туди слабосоленого оселедця. Ну, от, тому овочі, зрозуміло, важко з'їсти, наприклад, що ви зробите салати свіжої капусти з моркою, да? Отут може бути важко, тому що капуста не всіми сприймається свіжа, так? Але якщо ви покладете, наприклад, там трішки квашеної капусти, бурячка, натрете собі, так, або там морковки, от всього по чуть-чуть. І так, я забула ще сказати, що намагайтеся на вашу тарілку покласти всього потрошку. От коли це різноманітне, коли у вас там чим яскравіша ваша тарілка в плані овочів, да, в плані кольорової гами, чим краще, тим, що ви більше все-таки поживних вітамінів отримаєте із цього. Да? Тому що особливо ці
компоненти, да, які надають овочам яскраві кольори, да, от вони, в них саме ця суть. Чому ми кажемо про різноманітну тарілку, кольорову тарілку? Тому що це оця різноманітність не просто там однозначно, воно візуально насичує нас, да? Тому що чим більше яскравіше кольорів, і чим ви все це красивіше розкладете на тарілку, ви сидите, ого, у мене там стільки того-того, да? Іначе вже наш мозок і очі вже бачать таку порцію і думають, оце я вже наїлася, да? Вже саме сприйняття має бути ну, апетитне, да? І сприйматись. А плюс ще й користь ми отримуємо саме із, ну, із цих кольорів. Тому, а взагалі, оці всі запечені овочі, той самий бурячок, так, запечений, і взагалі, якби для українців потрібно, да, їсти більше цих наших звичайних продуктів, вони якихось там суперфудів. Ми кажемо про авокадо, про все інше, але, ну, якщо його немає в наявності, окей, це не проблема. Ми можемо все це заміняти своїми продуктами, тими самими горіхами, так, і насінням, і там теж достатньо цих вітамінів, теж достатньо мінералів і жирів, да, знаходиться. От все, що наше українське, все, що закладалося нашими пращурами, да, ми намагаємося йти до того, як їли наші пращури. Да. Чим менше перероблених продуктів, чим менше вони зазнають переробки, так, тому що ми зараз їмо хліб, і подивіться його склад. Там багато не тільки цукру, да, там і солод, і цукор, і маргарин, і якісь там суміші для приготування, а це все не є органічне для нас, для нас, да, якби для українців, тому що ми звикли, і наші пращури готували із цільнозернового борошна або із цільного зерна, на яких, да, там, на закваски. От, і тому, коли ви, звичайно, купуєте продукти, да, не забувайте поцікавитися складом, що саме туди поклали. І чим менше склад, чим він простіше, тим він корисніше для організму. Дівчатка, ще, може, будуть запитання? У мене запитання от з приводу, ви сказали, закваски. Якщо я люблю щось пекти на дріжджах, наскільки це корисно, чи це не дуже там не корисно дріжджі, от випічка дріжджова на дріжджах живих? Дріжджі ви маєте на увазі звичайні ці дріжджі чи сухі дріжджі? Так, так. Вологі дріжджі, от я люблю, діти люблять їх, важко чимось нагодувати, там піцу, наприклад. Якісь там пиріжки і дріжджове, живі дріжджі. Я зрозуміла. Ну, дивіться, в принципі, потрібно все ж таки дивитися, як то кажуть, 80% вашого раціону має складатися все ж таки з цільних продуктів. Да? Ну, ми для цього намагаємося, прагнемо, так? І 20% мають бути продукти для задоволення. Якщо ми беремо саме випічку, якщо ми подивимося її склад, це мука, да? В основі йде мука, да? Це вже перероблений продукт. Ми додаємо туди цукор, наприклад, так? Ми додаємо там, якщо це пиріжки, вони з чимось, якщо це піца, це з чимось. Ну, наприклад, якщо ми розглянемо піцу як якийсь продукт, дивіться, ми беремо тісто. Ну, окей, це будуть наші вуглеводи. Ми туди покладемо якесь м'ясо обов'язково, так? Якийсь сир покладемо, є білковий продукт. Якщо ми це ще плюс додамо дітям, запропонуємо якісь овочі до цього прийому, так? Ну, те, що вони люблять, да, те, що вони їдять, наприклад, якусь зелені і плюс овочів. Вже з цим прийомом можна його трішечки, скажімо так, зробити корисніше. Але це не може бути як основа раціону. Це може бути піца, наприклад, там сьогодні, да, там, або там раз на тиждень. Але вона не може бути основою раціону і не може бути, ну, в основі закладена щодня. Тому що це все ж таки буде більше перероблений продукт. Так само, як і пиріжки. Пиріжок може бути, да, дитина може з'їсти той самий пиріжок або ту саму булочку. Але це буде вже як в якості додатку до основного прийому їжі. Основа має бути, це має бути якась каша, це має бути котлета для дитини, да, ну, як, ну, дивлячись, який вік ми беремо. А пиріжок він може або вона може там з'їсти вже після, да? Або це може бути як, наприклад,
там, після обіду, да, там, через якийсь там полудні, коли називається правильно, да, може з'їсти там пиріжок в залежності, там, з чим цей пиріжок. Ну, так само, як, наприклад, знаєте, у людей буває таке, що не встигають щось поїсти, або десь там бігають в місті і не знають що, щоб не їсти фастфуд, інколи, да, там кажу, зайдіть в супермаркет, наприклад, візьміть собі ту саму ряженку, чи закваску, чи кефір, візьміть собі банан, ну, і, в принципі, ви отримаєте той самий повноцінний білок, бо якщо ми роздивимося той кефір, там є трішки білка, там є трішки жирів, і з бананом ви отримуєте клітковину і якісь вітаміни, і вуглеводи, і це буде корисніше, ніж, наприклад, з'їсти пиріжок. Да? Бо, в принципі, пиріжок тоді буде вважатися більш переробленим продуктом. Ну, це все достатньо відносно. Але потрібно дивитися, що в основі раціону дітей лежить. І це все ж таки мають бути ну, цільні продукти. Перероблені мають місце бути, але вже в якості десерту, так? От 20% від раціону, але не навпаки. Ну, а все ще, знаєте, кажуть, все є яд і все є лікарство, да? А різниця в, ну, в кількості. Тобто ми не будемо ділити їжу, ця погана, а ця хороша, ця корисна чи не, ця не корисна. Тому що ми всі їмо ці фастфуди, ми інколи буваємо в таких обставинах, де, от, ну, якщо немає взагалі ніякого вибору, звичайно, їжте те, що є. Я завжди казала дівчатам, що якщо ви не встигаєте десь поїсти, а вас там запрошують і пригощають кавою з цукерками, а ви вже дуже голодні, то вже з'їжте ту каву і ту цукерку там, чи якесь печиво, але не пропускайте свої основні прийоми їжі, бо це для організму буде набагато, ну, гірше. Та? Але це, знаєте, це як, але це не на кожен день, а як виключення із справи. Оце, ну, в принципі, буде нормально. Ну, ми якби намагаємося, да, ідемо до чогось, да, до того, до чого прагнемо. От. На, дівчатка, ще запитання, будь ласка. Так, Світланка, оливки відносимо ми до овочей чи... Що це таке? Оливки. Насичені жири. Оливки. Чи... Ні, Свята-свята, оливки не насичені жири. Це рослинний продукт, але він достатньо жирний. Тому оливки можемо включати як джерело жирів. А оливки можна собі і на сніданок покласти, можна той самий салат робити. Коли ви робите, да, салат, овочі, можете туди м'який сир покласти, оливки покласти. І тоді враховуйте обов'язково, що якщо будете заправляти оливковою олією, да, скільки це буде складати. Але якщо брати, наприклад, як фрукти на сніданок, да, якщо там їсти на сніданок, і оливок можна там з'їсти 5-6 штучок, ну, в залежності від того, да, які вони по розміру. Ну, просто враховувати, що це буде, да, як джерело жирів. Це буде джерело жирів. Дякую. А із йогурт в ньому 1,5-2% жирності всього, до 3% в йогурті жирності. Ввечері, якщо це буде як уже після вечері, майже перед сном, по йогурту і спать, чи це приносить нам шкоди чи користь? Така традиція в Туреччині, завжди перед сном треба їсти йогурт і всій сім'ї. Ну, дивіться, взагалі, що стосується уже перед сном, завжди вечеря, а ми все, що їмо, а йогурт – це саме, що на неї є продукт харчування, да, тому що там в його складі як-ніяк і ті самі білки, жири, вуглеводи, то рекомендують все ж таки вечеряти за 3-4 години до сну. Тобто перед самим сном їсти, вечеряти вже не варто. І навіть якщо це просто йогурт, не варто. Тому що насамперед, коли ви ну, лягаєте спати, да, там, дивлячись о котрій годині, ваші травні процеси, вони вже сповільнюються. І організм, ну, він вже так генетично закладений, що він готується до сна. Так? У вас вже знижується вироботка ферментів, у вас вже підвищується вироботка мелатоніна, да? Гормону сна,
Да? А плюс, якщо ви будете ще вживати такі молочні, кисломолочні продукти, ви дивіться, щоб не були ці скачки інсуліну. Тому що коли ви все ж таки будь-що ви будете вживати, чи то йогурт, чи то щось інше, все рівно підшлунково буде реагувати, все рівно вона буде виробляти інсулін. А для людей, які все ж таки хочуть, наприклад, да, якщо це ми кажемо про зниження маси тіла, то нам навпаки потрібно коригувати, да, і не провокувати цих скачків інсуліну. Чим менше буде скачків інсуліну, чим він буде в нас рівний, да, він буде такий стабільний, тим краще. Тому що коли протягом дня йдуть ці скачки, потім ще й ввечері ці скачки, це буде впливати на рівень цукру, це буде впливати на апетит. Тому ну, традиції країни є традиції, так, і їх ну, мало хто. Ну, українці можуть щось інше їсти перед сном. Наприклад, оселедця перед сном з'їсти з огірками соленими. Це в Україні так. Я мама, наприклад, дуже полюбляє. Ну, можемо, да, може бути таке, але ж ми знаємо, що все, що споживається напередодні, да, зранку це виливається, потім все на нашому обличчі відображається. Так. Ну, я кажу про оселедець. Якщо хтось їсть на ніч оселедця, да, то зранку можна щось спостерігати. Так. Дякую тобі, Світленко. Тому да, тому дивіться, да, да, тому дивіться, наскільки це варто перед самим сном цей йогурт ну, їсти. І знову ж таки, потрібно собі задавати питання, чи ви голодні в цей момент. Якщо, наприклад, ви не голодні перед сном, правда? Для чого їсти? Просто традиція, да? Ще таке питання, там в кошику не було взагалі молока. От яке ваше відношення до молока? Ні, дивіться, якщо не було молока, можливо, я щось і пропустила. Молоко може бути, да? Але що стосується, наприклад, дорослої людини, то ну, для дорослої людини молоко – це не є основним продуктом харчування. Ну, якщо, наприклад, у вашому раціоні є це молоко, чи ви більше для дітей питаєте? Ну, наприклад, там вівсянка на молоці, або там кава з молочком. Я зрозуміла. Ну, стосовно, якщо ми будемо брати дорослих людей, то, в принципі, для них вже фізіологічно не потрібно молоко, тому що з віком ферменти все ж таки менше виробляються, і інколи люди спостерігають потім дискомфорт після вживання молока, да? Ферменту, який розщеплює лактозу, немає, або його достатньо мало, і тоді є дискомфорт там, в вигляді розладів або там, здуття, да? Є ще така звичка, бо люди полюбляють просто пити каву з молоком. Тут, знаєте, якби такої однозначної відповіді немає, але запам'ятати маєте одне. Якщо, наприклад, ви протягом дня п'єте каву з молоком, це може прирівнюватися, ну, в принципі, це прирівнюється до прийому їжі. Якщо п'ється, звичайно, чиста кава без цукру, без молока, це просто кава. Якщо кава все ж таки з молоком, це буде як додатковий прийом їжі. І молоко, воно саме по собі, це як молочний цукор, да? Там є лактоза і сама кава з молоком, вона вважається от як ну, кава, да, з молочним цукром, з молоком. Ну, люди зазвичай, в кого є така звичка, да, хто любить, той п'є каву з молоком. Хто, наприклад, пробує себе перевчити, так? Через деякий час відкривають для себе, що кава з молоком виявляється не смачна, і що кава просто чиста, натуральна, смакує набагато більше. Все справа в звичці, все справа в наших смакових рецепторах. І якщо ви зробите собі такий експеримент на тиждень, наприклад, зробите для себе чисто каву без молока, так? Ну, просто якби для себе спостереження таке зробити, а як потім, да? І чи буде вона так смакувати через тиждень чи через два з молоком? Ну, тут може бути такі для себе відкриття. Цікаво. Так, звичайно. Дякую.
Ну, спробуйте. У мене були такі дівчатки, які мені казали, ні-ні-ні, я каву тільки з молоком, я ні-ні, я не можу так її пити. А потім виявлялося, що проходив деякий час, вони казали, я не розумію, я раніше пила каву з молоком. Ну, вона реально сам смак кави, він відчувається, коли ви п'єте її в чистому вигляді. Без нічого, просто в чистому вигляді кава. Але ну, тут вже потрібно взагалі, як казати, погано це чи не погано, потрібно аналізувати свій раціон взагалі, да, як людина, наприклад, там, харчується і ну, взагалі які її звички. Так для когось сказати це ок чи не ок, ну, так не можна говорити. До всіх має бути індивідуальний підхід. Хтось із спеціалістів вам скаже, що ні, каву треба тільки з молоком пити, тому що вимивається кальцій, тому що під час кави ми потім хочемо йти в туалет. Ну, дійсно, кава, кофеїн, який входить в склад кави, він може спонукати, да, до того, що ми хочемо йти в туалет. Але це ніяк не пов'язано з вимиванням кальцію. Тому що якщо ми згадаємо про каву, то в каві є ті дубильні речовини, які і зв'язують цей кальцій. І що саме дивно, що цей кальцій з молока ми ніяк не засвоюємо, якщо це в поєднанні з кавою. Так само ті, хто люблять, до речі, бачите, згадали, що кава, молоко із каша з молоком. Якщо ми будемо брати кашу з молоком, то отам от є ці антинутрієнти, і каша, і молоко, вони, ну, на жаль, не поєднуються. Так закладено було, ще нас так годували, що каша має бути на молоці, що це корисно, що це так. Ні, якщо ми вже кашу варимо і варимо на молоці, да, от саме зварюємо це все разом, от воно в цьому поєднанні навпаки. Ми знаємо, що в оболочці крупи є ці теж антинутрієнти. І ці антинутрієнти якраз і будуть перешкоджати засвоєнню кальція із молока. Ну, це якщо ми беремо для дітей, так? Для діток. Так, для дітей. Тому такі от є цікаві. Да, тому такі от є цікаві. Але просто якщо діти вже звикли, да, кашу з молоком, ну, ми я теж так в дитинстві їли. Нічого, виросли, так? Да? Дякую. Так. Так, а що у нас там? Що у нас там по часу? У нас ми прекрасно вкладаємося в час. Залишається 10 хвилин. Прекрасно. Чудово. А можна ще одне питання? Так, да, звичайно, так. Наскільки шкідливо чи не шкідливо, от мені подобається бутерброд з сиром, коли він заплавлений в мікрохвильовці, коли він так повністю як розтікається. При цьому він не стає там якийсь, жири не стають якийсь там транс, якісь там такі шкідливі, чи от він так і залишається цим корисним сиром? Ну, всі сири потрібно дивитися по їхньому складу. Да? Якщо ми будемо брати, якщо ви берете це твердий сир, звичайний твердий сир, так? Так, так, так. Ну, типа голландський. Звичайний твердий сир. Я зрозуміла. Якщо звичайний твердий сир, то в принципі, ну, те саме, що ми, наприклад, беремо піцу кладемо, або ми лаваш робимо, да, і натираємо той сир, кладемо всередину і його замотуємо, все одно там трішечки підтікає, підплавляється. Те саме, що я казала, що ми беремо омлет і зверху теж сиром притираємо, він все рівно там плавиться. В принципі, це нормально, бо якщо
але не самі плавлені сири. Якщо ми будемо брати сам плавлений сир, той, що продається, да, в магазині, ось там потрібно дивитися склад, і ну, сам плавлений сир, він і не зовсім то вважається сиром, да? Тому що там в складі його є цей сир, але досить багато додають ну, додаткових речовин, і кожен плавлений сир треба ще треба вміти там його підбирати, розбирати. Просто надавайте перевагу самим звичайним, от таким, ну, твердим натуральним сирам або м'яким сирам. От. Тому, ну, в принципі, я думаю, що з цього немає да, якоїсь там проблеми з тим, щоб собі приготувати цю грінку і просто з цим сиром. Обов'язково додавайте до них овочі, зелень. І трішечки, да, трішечки цей прийом буде якраз корисніший. А, і що хотіла, да, сказати стосовно додаткових прийомів їжі, коли, ну, від, наприклад, да, між там сніданком чи обідом і вечерю, хочеться щось під'їсти, да, і що в цей період краще зробити. Буває таке, що їдять люди фрукти, да, одні фрукти, але сам фрукт сам по собі, ну, наприклад, якщо з'їсти яблуко, ну, як на мене, яблуко може ще викликати потім після прийому, да, ще відчуття голоду, тому що виділяються там міжшлункові соки, да, і трішечки недостатньо, да, самого цього яблука. Додавайте яблуко, поєднуйте з горіхами. Або це може бути те саме яблуко, шматочок сира і яблуко. Яблуко і горіхи, або запечене яблуко із горіхами. Або це може бути ті самі овочі із хумусом. Ну, хумус, да, я казала, що його роблять на основі нуту, да? Де є оце поєднання білків, жирів і вуглеводів. От кожен компонент, кожен продукт, він собі вже містить щось. Той самий що, хлібець. До речі, є хлібці, до речі, є хороші склади хлібців, які складаються із цільного зерна. Там є овочі, там є, наприклад, насіння. Да? Ці хлібці, вони достатньо калорійні, але в якості перекусу ви їх також можете брати. Брати цей хлібець, брати якийсь овоч або фрукт, і також буде гарне поєднання. Це я згадала за ці хлібці нещодавно, якраз в супермаркеті на них натрапила, і в складі вони складаються там насіння льону, ідуть овочі, морква, капуста, сіль. Ну, вони самі по собі, звичайно, такі тверді. Але от якщо хочеться щось перекусити, да, між основними прийомами їжі, їх можна один там взяти або сиром намазати із овочами, або взяти його просто з фруктами погризти. І якраз це поєднання буде трішечки це відчуття голоду забивати, да, і давати змогу там собі нормально дожити до наступного прийому їжі. Або ж ті самі можуть бути на додаткові прийоми, можуть бути творожок. Знову ж таки, додаємо або зелень, або горіхи, але не сам один творог. Да? Або запечене яблуко з тим самим творогом, ну, якщо ми хочемо більш солодкого десерта. Або, знову ж таки, або це буде йогурт, або це буде ряженка, або це буде кефір. І разом із якимсь там, що там, з яблучком чи з бананом. Чи можна навіть зробити собі смузі. Ну, не на постійній основі, але отак чередувати. Можна замочувати насіння чія, насіння льону, можна робити із йогуртом чи кефіром, додавати туди, наприклад, або фрукти, або ягоди. Теж от в якості перекусу такі теж можна робити прийоми, або в якості як десерту. Ну, тобто максимум експериментів і, знаєте, такі от для себе відкривати нові смакові якості тих чи інших продуктів. А, ну і в принципі, да, бачите, хотіла нагадати, що на випадок, якщо вимикають світло, і що можна запастися для себе, да, звичайно, це ті продукти, які можуть зберігатися, звичайно, це будуть консерви, це якісь можуть бути хлібці, це може бути насіння, це можуть бути фрукти, овочі, це може бути щось напередодні приготовлене, зроблене. Так. І з того, да, останнє. Ну, дивіться, це не весь перелік, навіть не весь перелік тих продуктів, які можна собі зробити про запас, але вони мають місце бути. І має місце бути та сама нутелла для дітей, але знову, коли немає, наприклад, доступу до того, щоб приготувати їжу дітям, да, спочатку все ж таки подивіться, що вони можуть з'їсти більш-менш таке ситніше і нормальне, а потім це в якості такого
додатку, да, додатку до їжі. Або інколи, да, дітям можна брати молоко, можна брати там ряженку або йогурт із пластівцями. Але просто звертайте увагу на пластівці, тому що вони бувають абсолютно різні. І все ж таки, якщо добре пошукати, то можна знайти і досить такі непогані варіанти. Я вважаю, що як на момент відключення світла, так, коли хочеться і треба щось таке швидко приготувати, то це можна зробити. Світлана, у вас такий приємний голос. Я вас послухала вічно. Дякую. А час, да, час швидко сплинув. Так. Я б хотіла почути від наших учасниць, що сьогодні корисного змогли взяти, що вас, можливо, здивувало в сьогоднішній зустрічі? Хоча б по декілька слів, тому що час у нас вже дуже швидко завершується. Можна я буду? Кажись. Дякую. Світланка, дякую тобі ще раз за твою працю. Ось диви, який я гарний собі конспект. Писала все, що ти казала. Ще раз проаналізую. Для мене дуже було корисним дізнатися про те, що зранку треба вкусити шматок яйця або кусок м'яса для того, щоб енергія чи ці білки засвоювалися краще і були платформою для подальшого сніданку. Це для мене було... Не знала я цього. Дуже-дуже тобі дякую про те, що ти ще раз нагадала, що таке білок, що таке вуглеводи, бо наче я доросла дівчинка, але не дуже в тому розуміюся, що в яку групу віднести. Коли клітковина і вуглеводи, це для мене якась арифметика непонятна. За картоплю запечену дуже люблю, але завжди її їла, ну, така, щоб аж гарячуща. А ти нагадала, що чи знала-знала, забула. Нагадала про те, що її треба їсти остившою вже до кімнатної температури. Це дуже корисні поради, як на мене. Дякую тобі. І оскільки я вже з тобою не перший раз, то про склад тарілочки я майже знаю, але ще раз нагадала ти нам. Дякую. Світланки з нами немає? Ні, я є, я все, я уважно слухаю. Я дякую за всі відповіді на питання. Про картоплю я взагалі такого не знала, що не можна її гарячою, що змінюється щось, ну, гаряча, охолоджена. Це таке цікаве. А так, теж треба собі нагадувати про корисну їжу, бо іноді це забувається і хочеться просто чогось поїсти смачне. Дякую. Так, і вам дякую теж. І вам дякую. А я теж по тарілочки. Бач, там теж дітки є. Ну, я теж хочу подякувати за зустріч. Досить цікава, така насичена, багато різних матеріалів. Ну, скільки я там то худну, то ще щось, то я, звичайно, багато чого знала, але... Насправді, після як почалась війна, то якось, чесно кажучи, стало не трохи до здорового харчування, да? А якось ще поки було літо, то намагались там і більше овочей, але, чесно кажучи, ми звикли, що на півдні у нас овочі стоять 3 копійки, а коли ми почали їх купувати тут, то зрозуміли, що реально це, ну, великі гроші. І тому цього року, я кажу, я, наприклад, не наїлась овочей, тому що, ну, реально ціни кусались на все, і хотілося прям, і зараз більше хочеться, бо з овочами, чесно кажучи, в нас тут...
Але дякую, що нагадала, що можна і реально і булячок там потерти собі, якусь морквину, якось ці овочі. Я собі сувала на другий план, це якийсь такий подножний корм. От. А тепер думаю, що точно можна ж натерти собі на сніданок і горя не знати. Дякую. Так, да, вам теж дякую. І вам дякую. Де ж батарейка? Я вже... Дякуємо за зустріч. Мят, я дивлюся, такий тепер вже прощання з повними сім'ями. Молодше покоління нашого жіночого клубу. Ну це прекрасно, що вам сказати. Так що я думаю, що далі краще вистачить. Дякую за зустріч. Так, вам також дякую. Як він так може туди бути? Це всі просто зібрались тут, бачиш?